Сьогодні ми будемо розбирати те, що ж з нами зараз відбувається і чому цей досвід може бути менш травматичним для кожного з нас, як зробити його менш травматичним. Я буду говорити від себе і буду ділитися якимись своїми спостереженнями. Маю надію, що вам допоможе цей ефір і ви зрозумієте мої думки, тому що саме для цього я і виходжу в ефір, для того, щоб ми спілкувалися, щоб ділитися і своїми досвідами, для того, щоб ми всі разом переживали цей складний, важкий, надзвичайно болючий для нас період. Для початку я хочу повторити одне з відео, яке я показувала вам у минулому ефірі. Мені здається, воно дуже точним є відображенням всього того, про що ми сьогодні будемо говорити. Вот этот лозунг «Тварь, я дрожащий или право имею», он как раз и говорит о вот этой, он иллюстрирует полностью вот эту бессмысленную с точки зрения логики, здравого смысла, гуманизма, да даже просто вот рациональности убийцы, даже с точки зрения рациональности убийцы, это абсолютно бессмысленный лозунг. Что это за хрень такая? Ну, одно дело что-то украсть, да, или что-то такое. Вот это убить ради убийства, вот это страшный какой-то комплекс неполноценности, это стертость понятий добра и зла. Почему, мне кажется, западники читают, они вообще не понимают, говорят, загадочная русская душа. А может быть, надо ответить честно на вопрос и сказать, что это ничего в ней загадочного нет, это просто душа не до человека просто. Вот вульгарный «Брат 2» — это продолжение достоевщины этой гребаной. Вот этих поисков каких-то смыслов в говне. Вместо того, чтобы сказать, это просто говно, и так не делай, так нельзя делать, да? Вот это объяснение необъяснимого, это гуманизация негуманизируемого. Дійсно, мені здається, що пояснення всьому цьому шукати не треба, бо ми просто порпаємося в лайні. І намагаємося якось це раціоналізувати, гуманізувати те, що не гуманізується в жодному разі. А я вважаю, що єдине, що в принципі вміє населення Путіна і всі покоління до Путіна і до населення Путіна, це створювати абсолютну дегуманізацію, децивілізацію, деградацію, і багато різних ще де. Тому немає сенсу гуманізувати, шукати якісь смисли. І єдине, що ми маємо зробити для себе, так, це працювати над тими смислами, які важливі для нас, тими трансформаціями, які ми проходимо, відчувати те, що відбувається з нами, і головне не відвертатися від того досвіду, який з нами стався. Тому я хочу показати вам декілька відео, які я передивилася, і гадаю, ви, можливо, теж їх уже бачили. Тим не менш, нам не варто закривати очі на. Наприклад, на таке. А ось підвал в одному з будинків Бучі. В одному приміщенні окупанти влаштували собі казарму. В сусідньому ж розстрілювали мирних мешканців. Їхні тіла і досі тут. Колено, це колено. Це смільник. Спочатку коліно розв'язали. Ну і що з коліна? Зв'язали руки, поставили на коліна до стіни. Постріл в голову. І все. Людини більше немає. Мені здається, що ця історія з загадковою російською душею, яку всі постійно намагаються якимись сенсами наповнити і знайти щось у цьому, насправді розкрилася в свідченнях останніх днів. І я думаю, що вони ще дуже довго будуть розкриватися. І це не перше і не останнє свідчення про загадкову душу так званих росіян, бо вони не росіяни, вони московити. І ми повинні дивитися на все це з широко розплющеними очима, тому що коли я бачу якісь коменти у відповідь на те, що я пощу, чи коментую когось, чи надсилаю комусь з репліками із серії «Таня, як ти не збожеволіла і кукухою не поїхала від того, що ти роздивляєшся всі ці фотографії?» Мені здається, що це все лицемірство, тому що кукухою можна якраз поїхати, якщо від цього всього відвертатися, робити вигляд, що цього немає, тому що злочин не буде покарано, якщо ми не будемо на це дивитися. Злочин нікуди не дінеться, якщо ми від нього відвернемося. Тому нам треба цей досвід, звичайно, спираючись на свої моральні, психологічні сили,
емоційні сили, ну, взагалі, інші фактори, які присутні у вашому житті. Наприклад, якщо у вас маленька дитина в кімнаті, а ви дивитеся це, то, звичайно, треба зменшити споживання такого контенту. Тим не менш, я не вважаю, що дітей треба відгороджувати від такого досвіду. З дітьми треба говорити з самого раннього дитинства. І далі ми трошечки ще теж за цю тему доторкнемося, для того, щоб діти теж розуміли, хто ворог, а з ким можна мати справу. Тому що діти мають розрізняти власні кордони і недоторканність власних кордонів з найменшого віку, з 2-3 років. З того, що я дивлюся з роликів батьків у ютубах, то я бачу, що у цивілізованому світі це вже вдається з найменшого віку, коли батьки розмовляють зі своїми дітьми, викладають ці розмови, і видно, що дитина сама вміє себе заспокоювати, сама вміє себе усвідомлювати, сама вміє відгороджувати свої кордони, сама вміє пояснювати молодшій. Ну, от я бачила відео 2 дітей, одному там 4, другому 2 роки, і тому, хто якому було 4, у нього було достатньо усвідомленості для 4-річного віку, щоб заспокоювати 2-річного. Тобто це дуже великий рівень усвідомленості, і цю усвідомленість треба реалізовувати, плекати і допомагати дитині здобути. І можна це робити з наймолодшого віку. Не кажучи вже про самоусвідомленість, коли з нами трапляється такий травматичний досвід. Звичайно, ми всі зараз уже знаходимося в абсолютному посттравматичному синдромі. Хтось більше, хтось менше. Я уявляю, що люди, які безпосередньо зіткнулися з цим досвідом, вони проживають набагато глибші травми, ніж те, що розповідаю вам я. І зараз ми не говоримо про такі випадки, ми говоримо про випадки тих спостерігачів здалеку, як я, як ви. Очевидно, тому що ви дивитесь зараз мій ефір, і мені здається, що в якихось моментах я можу допомогти прожити певний досвід, а в якихось моментах мої ефіри можуть бути зайвими. Тому якщо ви розумієте, що він зайвий, і вам треба повернутися до нього через якийсь час, я вас закликаю так зробити. Але ми не повинні не дивитися. Ми повинні подивитися в саме пекло у тієї так званої руської душі і зрозуміти, що ніякої душі там немає. Вот стоит гражданский автомобиль, раздавленный, очевидно, танками. Внутри мертвый человек. И вот мы видим, да, перекресток. Это все автомобили гражданских, расстрелянные, сожженные, раздавленные бронетехникой. Погибли гражданские люди. Здесь видно, что российские военные преступники просто давили и убивали всех, кто попадался им на пути. Вот Таврия. И здесь прям человек, мертвый человек, которого раздавили прямо в этой машине. Вот он остался за рулем, его еще не достали. Я сьогодні побачила дуже вдалу цитату для сьогоднішнього ефіру. Російська культура – це матрьошка з гробами всередині гробів. Діма Красний це сказав. А що я можу сказати? Це абсолютно матрьошка з гробами всередині гробів. І ви знаєте, найбільше мені зараз болить те, що багато українців навіть не здогадувалися, що це можливо. Для них цей досвід став відкриттям руского міра. І я розумію, що все це пов'язано саме з тим, що оточення кожного з нас впливає на наш світ і не надихає часом досліджувати свою історію, те, чому ми живемо в такому суспільстві, в якому живемо зараз. Для мене цих відкриттів не було. Звичайно, всі ці матеріали, які я передивлялася, вони жахали саме тим фактом, що це відбувається просто зараз. Тому що я дуже читала багато документальної літератури, досліджуючи певні теми, готуючись до читанки в тому числі, наприклад, коли говорила про Голодомор з вами і про Жовтого князя. Або коли читала книжку «Криваві землі» Тімоті Снайдера, або коли читала просто «Поза межами болю» для читанки, знову ж таки. Що я можу сказати, Осипа Турянського? Що я можу сказати? Для мене це не було відкриттям.
І я навіть жалкую, що мої ефіри про ненависть до росіянців були недостатньо ненависними до них. Тому що, ну, можливо, зараз градус, знову ж таки, нашої русогиди, нашої ненависті до них зростає, але він все ще недостатній. Тому що достатнім він стане тоді, коли вони просто позакривають пиздаки і не будуть їх розкривати.